Це справді щось неймовірне. Ці відчуття, які зараз панують тут на Майдані, ця хвиля, цей океан прекрасних людей, яких опанувало відчуття краси музики, пісні. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Ви подивіться, там заповнено все скрізь, звідусіль, за сценою аж до Михайлівської, Хрещатик до Бесарабки, Городецького до театру Франка, до Жовтневого пагорби, до Європейської площі. Це неймовірні відчуття, коли люди так прекрасно і красиво співають, коли люди знають, чого сюди прийшли. Знаєте, люди зараз в якомусь такому переосмисленні, в відчутті того, що ще щось має бути. Ну, по-перше, я вам хочу сказати, що далі має бути наша велика народна перемога. Ні, без бою буде точно, але не зараз. Не зараз. Без бою не може бути, але це бій наших мирних людей, бій за справедливість, бій за гідність. І це найголовніше. Звичайно, що я бачу, що ви так розпівалися, що нам треба ще щось поспівати, з кимось поспівати. Ну, ми вас так наодинці не залишимо, звичайно. Зараз ми щось придумаємо. Зараз поспіваємо.